Час актуального інтерв'ю на 9-му каналі. Мої вітання. Мене звати Аліна Елєфтєрова. Безсонні ночі, проколоті пальці для замірювань рівня цукру в крові, постійний контроль стану дитини і мінімальна підтримка з боку держави. Близько 300 дітей у Дніпрі, 900 на Дніпропетровщині, хворі на діабет першого типу. Про особливості такого стану та проблеми, що з ними стикаються сім'ї, поговоримо сьогодні із гостями нашої студії Владиславою Машталір, головою громадської організації «Щасливий діабет», та Аллою Самофаловою, членкиною управління громадської організації «Довіра», місто Першотравенськ. Я вас вітаю. І давайте декілька слів про цукровий діабет першого типу. Що це за стан, чому він такий важкий для дитини і для сім'ї? Ну, взагалі, цукровый диабет сейчас большую проблему во всем мире представляет собой. И в 2006 році на 61-й сессии Генеральной Ассамблеи ООН было принято резолюцию, якою цукровый диабет визнано тяжким хроничным захворюванням, що представляє серйозну загрозу не тільки для благополуччя окремих людей, а й для економічного, соціального добробуту держав та світової спільноти. Це є перша резолюція ООН, яку прийнято по неінфекційному захворюванню. І резолюція закликає держави прийняти екстрені заходи для боротьби з діабетом та розробити національні стратегії лікування захворювання з використанням сучасних методів. Чому? Що це за стан? Чому він настільки загрозливий для життя? І чому навіть ООН так реагує? Сахарний діабет взагалі першого типу – це повне відсутствие функції поджелудочної желези. Повністю ці люди зависимі від гормона інсулін, який вынуждений ежедневно вводити около 5-6 разів в сутки. Естественно, применяя при этом различные и техничные засоби, и различные расходные материалы, которые стоят очень недешево во всем мире и также на Украине. От стосовно розхідних матеріалів, яка їхня вартість, скільки мінімум потрібно грошей для того, щоб забезпечити нормальне життя для людини з цукровим діабетом? Ну, просто для того, щоб ввести інсулін, чоловіку потрібно мати либо шприц, ручку і смінні одноразові іголки, либо одноразові шприци. Для того, щоб ввести цей інсулін, каждому ребенку, каждому взрослому нужно знать свой сахар крови. Для того, чтобы подобрать потом к этому инсулину количество углеводов и все это рассчитать, чтобы не привести свой организм в экстренное состояние, когда человек впадает в кому. А это бывает как при низких сахарах, так и при высоких сахарах. Если гипогликемическая кома, она развивается очень быстро при низких сахарах, что всегда вероятно при введении инсулина, всегда. Человек, есть угроза падения сахара до состояния комы. Питання до пані Алли. Ви приїхали до нас з міста Першотравенськ. Я знаю, що є нюанси у Дніпрі з забезпеченням дітей з цукровим діабетом і розхідниками, і комісією, яка має вирішити, чи буде у них група інвалідність підгрупи А. Про це поговоримо пізніше. Розкажіть, будь ласка, який стан справ у місті Першотравенськ? Це маленьке місто. Чи відрізняється від Дніпра? Чи є якісь, може, проблеми, чи краще, чи гірше вирішуються вони? Ну, я вважаю, що незалежно від того, чи місто велике, чи воно таке маленьке, як наше, до 30 тисяч людей, у зв'язку з децентралізацією влади, доходів, то кожне місто отримало більше обов'язків. І навіть при самому найкращому керівництві немає такої можливості повністю забезпечити навіть дітей з цукровим діабетом першого типу всіми витратними матеріалами. В нашому місті, наприклад, на такому ж самому рівні, як на державному, було закуплено таку ж саму кількість тест-смужок для вимірювання цукру крові. Але що стосується придбання інсулінових помп, що стосується витратних матеріалів до помп або ж сучасного моніторингу, то я вважаю, мало який бюджет таку суму зможе подолати.
Є такі випадки, це є Київ, місто Київ. Там дійсно є програма, яка працює, і місцеві кошти закуповуються за рахунок них, і помпи, і витратні матеріали. Але, мабуть, в них є така можливість. І такою можливістю не кожен може похвалитися. Тому що в зв'язку з децентралізацією ми придбали багато проблем і повинні їх виконувати. Наше місто в тому числі, воно невеличке. От, що змогли, те зробили. Але можу похвалитися, що з інсуліном проблем у нас для дітей взагалі не існує. Інсулін завжди у нас закуповується вчасно. Діти не страждають від нехватки цього життєво необхідного гормону. Скільки у місяць треба мінімум витрачати грошей от просто на ті ж розхідники? І скільки, наприклад, з них там покриває держава, яка придбає, може, якісь, от ви кажете, тест смужки, так? Просто наскільки рівноцінним залишається те, скільки батьки витрачають грошей і скільки покриває держава? Ну, я до цього ще, по-перше, скажу, що тест смужки – так, вони в нашому житті мають місто, але якщо взяти дитину, то 4-5 вимірів, більше вам дитина пальці не дасть свої, щоб ви її заміряли. Бо то вони будуть вже дуже... необхідно, але діляться через силу, тому що приходиться. Так, для цього існує онлайн-моніторинг. І якщо сім'я здатна придбати такий онлайн-моніторинг, то вона витрачає... ну, десь так 4 тисячі в місяць на моніторинг, і те смужки від держави якраз підуть на допомогу, як на калібровку цього моніторингу. Ну, діло в тому, що на те смужки і розходні матеріали необхідні мінімально, це щоб компенсувати діабет, дуже важливо компенсувати діабет. У нас ужасні цифри по компенсації дитячого діабету. Всього лише по офіційним даним 13% дітей качественно, сім'ї їх качество компенсують діабет. Остальні, ви можете услышати, цифра 87% дітей обречены на дальнейшее ухудшение своего здоровья и получение различных осложнений, потому что сахарный диабет, он влияет на все функции и органы всех организмов. Понимаете? То есть там и сосудистая страдает система, и нервная система, это глаза, почки, ноги. И детки, которые на инсулиновых помпах, вот они расходуют до 12 тысяч гривен ежемесячно только на расходные материалы. А минимально, чтобы компенсировать диабет, это 3 500. Либо эти деньги уходят людей на мониторинг, который они покупают, но он у нас не сертифицированный, там есть свои нюансы. Либо на тесмушки, иголки, ланцеты. Которые и тест-полоски для прокалывания пальчиков, которые они вынуждены делать около 10-12 замеров. Вынуждены делать, чтобы был компенсированный диабет. Если проверять там 5 раз в день, у тебя не будет компенсированный диабет. Ты не знаешь, какой у тебя сахар после приема пищи, какую сделать надо подколку. Ты не знаешь, но это неправильно. 5 раз это очень мало. Так. И по современным, по всем инструкциям, которые нам выдают, которые врачи подтверждают, это гораздо большее прокалывание, чем 5 раз. Тобто ці цифри 87% некомпенсованого діабету, вони напряму пов'язані з тим, що дитина не забезпечена на сучасним моніторингом, він навіть у нас в країні не зареєстрований. Тільки 16 сімей в Дніпропетровській області можуть собі дозволити обслуговування помпи. Моя дитина на помпі. Із 900? Так, із 900 дітей. Ті, хто на помпах, вони дійсно мають компенсацію і плюс моніторинг. Це дуже добре. Нас 13% таких. Тому я скажу так, дійсно, більше 8 тисяч в мене йде на те, щоб обслуговувати помпу і разом з ним мати моніторинг. Бо помпа без моніторингу – це загроза для життя. Вона дозволяє тобі, твоїй дитині, бути на низьких цукрах, але в той же час вона несе загрозу гіпоглікемії. Повернемось до комісії. Трошки раніше вже я про неї згадувала. Я знаю, що ви не один рік вже боретесь за те, щоб обласна лікарсько-консультативна комісія видала довідку, дозвіл, якщо можна його так назвати, щоб дітям, у яких є цукровий діабет першого типу, дали підгрупу А інвалідності. Що це за довідка? Чому вона так важлива? Чому не один рік так з нею ходите до комісії? Я ще в жовтні 2016 року звернулася до Департаменту охорони здоров'я. У зв'язку з тим, що вперше у нас в Україні в 2013 році вийшло положення
про лікарську консультативну комісію, і вийшов порядок встановлення цими комісіями інвалідності для дітей. Дуже добра постанова Кабінету міністрів, там дуже чітко розкривається суть, які діти є важкохворими, яким дітям можна встановлювати підгрупу А. І в Україні з'явилися такі комісії в деяких містах, які розібралися з постановою повністю і змогли на своєму рівні за місцем проживання і прописки дитини встановити підгрупу А діабетикам першого типу. Але не всі лікарі розуміють цю постанову. Деякі вислови, словосполучення їм незрозумілі, і більше всього їх дивує, що як це ходяча дитина може бути інвалідом підгрупою А. Що це за підгрупа А? Що вона означає? Підгрупа А дає більшу виплату при отриманні матері надбавки по уходу за дитиною на 50% більше. Більше того, якщо мама працює, то ця надбавка у мами не знімається. Мама продовжує її отримувати, на відміну від мене. От, Владиславе, ми працюємо, наші діти без підгрупи, надбавку ми взагалі ніяку не отримуємо. Тобто це кошти. Це додаткові кошти. Саме з тих причин ми боремося, що тільки що з вами обговорили, що дітям потрібні кошти на витратні матеріали. Хто має право отримувати цю підгрупу? Там є особливі умови, я так розумію. Особливі. Їх дві. Перша умова – це важкість захворювання. Тільки в цьому році, 9 жовтня, це було нашою перемогою. Так, як сказала Бойко Тетяна Анатоліївна, що це було нашою перемогою. Ми довели, що діабет цукровий першого типу є третього ступеню вираженням порушення функції організму. Третім з чотирьох можливих. І це є вже підставою для встановлення підгрупи А. Але якщо б ми довели, що дитина потребує допомоги дорослих членів сім'ї, то це остаточно підгрупа А на 100%. Тобто підгрупа А, її основна, скажімо, цей камінь, це що дитині потрібен постійний нагляд дорослого. Так. Чи потрібен дитині з цукровим діабетом першого типу постійний нагляд дорослого? Потрібен. Коли? У яких випадках? Давайте, якщо хочете, я можу розказати про малих, Владислава розкаже нам про дорослих. Якщо взяти дитину дошкільного віку, то дитина дошколя, вона взагалі не розуміє суті свого діагнозу. То такій дитині допомога потрібна цілодобова, бо вона не зможе собі виміряти дозу інсуліну, вона не зможе на вагах виміряти, скільки вуглеводів в тому сніданку, і вона не буде вимірювати собі цукор крові, коли це потрібно, вона не зможе відчути передвісники гіпоглікемії, тому що вона дошколя. А якщо взяти дитину шкільного віку, то під час сну протягом 10 годин дитина спить, вона собі виміряти цукор не може. І якраз в ці 10 годин може статися будь-що. Розкаже нам, Владислава, що може статися? Я хотіла сакцентувати ще наше внимание, що ні в нашому місті, ні в області не существує заведений дитсадовських дошкільних заведений, в которых бы брали детей с сахарным диабетом первого типа. Это настолько большая проблема, и то есть тут небольшие разногласия. Как ребенку, которому не нужна посторонняя помощь, не берут тогда в детский сад? На каких основаниях тогда они не принимают наших детей ни в лагеря, ни в какие-нибудь там совместные экскурсии, поездки? Наших деток просто не берут без взрослых. І це як доказ того, що їм потрібна постійна допомога нагляд з боку дорослих. Який висновок? Було вже декілька засідань комісії за цей час. Який висновок? От останнє засідання було у січні. Що сказала комісія? Як далі будете? Під час засідання комісія, зокрема ендокринологи, вони відмовилися з нами обговорювати самообслуговування. Саме цей найважливіший критерій, який грає найвеличезнішу роль в підгрупі А. Вони відмовилися. Але ж ми намагалися довести, що наші діти протягом нічного сну не можуть виміряти цукор, що це робимо ми, що гіпоглікемія може статися з багатьох причин, що це можуть бути фізичні причини, фізіологічні, навіть природні. І про це всі знають, лікарі це знають і розуміють нас. Але висновку
в залі засідання ми ніякого не почули, що хтось з лікарів або з членів комісії розуміє нас або розуміє, доводить щось своє. Ми цього не почули, ми це не обговорювали. Знаєте, на засіданні розмовляли, мабуть, тільки ми. От. І нам ще на початку засідання сказали, що буде відмова в підгрупі А, що нам вона не рекомендована, що ми не так вважаємо, що наші діти не потребують. Які головні тези комісії? Чим вона мотивувала відмову? Чому? Тому що ми не довели, що наші діти потребують допомоги під час самообслуговування в побутових умовах. Хоча ми на це витратили, мабуть, півгодини на ці доводи. Вважалися, так, по поводу технічних засобів, ані сумнівалися, називаються ли глюкометри технічними засобами. Тобто було під ані акцентували наше внимание на законі 13.01, це перечень технічних засобів, які безплатно государство обязано закупати своїм людям з інвалідністю, в якому не було указано глюкометри з там з знаком припинання яким-то, були указані глюкометри з мовним виводом. И вот они как бы прицепились к этому слову «глюкометры» с мовным выводом, сакцентировали внимание, что вот это техничные засобы, а раз их в перечне нет, значит глюкометры без мовного вывода – это не техничные засобы. Я так поняла, что это было основным их аргументом. Я так розумію, це вже остаточний висновок комісії, остаточна відмова. Так, це остаточний. В протоколі, от, що я отримала напередодні, там чітко написано, що моя дитина не підлягає під групі А. Тобто немає рекомендацій для того, щоб визнати її такою з підгрупою А. Що далі? Чи будете щось далі робити? Можна якось до інших інстанцій звернутися? Інші інстанції – це Вища комісія Міністерства охорони здоров'я. Ми туди не плануємо звертатися. Ми і під час засідання на цьому наполягали, що ну, не треба нам це пропонувати, тому що, я вважаю, міністерство цією проблемою не зацікавилось взагалі. У нас дуже багато листів, звернень, запитів до міністерства. Відповіді немає. Навіщо втрачати свій час? Навіщо своїх дітей вести аж у Київ? Якщо правду ми можемо знайти в нашому місті, в Дніпрі. Тобто далі нічого не плануєте? Ну, я думаю, що в такому випадку, як ми сьогодні маємо, це, мабуть, буде суд. Краще то буде суд. У судовому порядку так. Можна оскаржити це рішення, да, і потім тут переглянути. Так, да, дійсно, бо я не зрозуміла. Моїй дитині ось було встановлено, як виявилось, першу ступінь здатності до самообслуговування. Що вона передбачає? Вона передбачає витрачання під час самообслуговування більш тривалого часу, дрібність виконання якихось дій, я не знаю, яких вони мали на увазі члени комісії, зменшення кількості дій під час самообслуговування. Моя дитина на це не скаржилась. Вона була у мене на першому засіданні. Їй задавали питання ендокринологи, всі члени комісії. Скільки ти, дитина, витрачаєш часу на їжу, на гігієнічні процедури, на все, що стосується самообслуговування. Вона сказала, я витрачаю стільки ж часу, як і всі діти, такі, як я. Але під час сну я не можу виміряти собі цукор, тому прошу маму контролювати, і вона мене контролює, буває, що й до ранку. От таке було. А от такого, щоб тривалого часу з якимись там дрібними діями, я не знаю, про що там мова, але звідкись воно в протоколі засідання взялось. То, мабуть, треба це вияснити звідки. На жаль, закінчується у нас час. Я думаю, ми ще поговоримо і за результатами судових засідань, якщо вони будуть. Дуже дякую, що завітали до нашої студії. Спасибо большое, так много хотілося вам ще розказати. Я думаю, ще поговоримо про це. І дякую за розмову. Ще раз, я нагадаю, говорили з Владиславою Машталір, головою громадської організації «Щасливий діабет», та Аллою Самофаловою, членкиною управління громадської організації «Довіра», місто Першотравенськ. Говорили про життя дітей із цукровим діабетом першого типу.